на якої розглядається клопотання підозрюваного Семерда. Клопотання до початку розгляду будуть якісь параметри? Так, я би просив долучити до розгляду клопотання характеристики. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави в розмірі 1 мільйон. Такий вирок оголосили в Ужгородському міськрайонному суді затриманому меру ЧОПа, якого підозрюють у одержанні неправомірної вигоди. Прокурор запевняє, міри необхідні, аби підсудний не подався в біги від слідства. Особа займає відповідальне становище, тобто є міським головою міста, яке знаходиться на кордоні з іноземною державою. Може здійснити переміщення через державний кордон України з метою приховання від органу досудового розслідування та суду. В свою чергу затриманий мер з вироком суду не погоджується. Запевняє, хабара не брав, а гроші підкинули. Мечені гроші підкинули. І головне, положив купюри там, ці 200, як мені кажуть, 200 гривень. В якому-то конверті, на якому-то видному місці. Хтось з вас ложить на видному місці? Нагадаємо, звинувачують мера у отриманні неправомірної вигоди за встановлення торгових кіосків у місті ЧОП. Під час обшуків у квартирі чиновника нібито знайдено конверт мічених грошей. Підсудний запевняє, підставили через неприязні стосунки правоохоронців до нього. І все робили, і робимо, і будемо робити в правовому полі. А то, що ми неудобні деяким з определених структур чиновникам, для мене це не секрет. Провокація, яка веде около року. Є документи у мене, які можуть підтвердити це. Зі сторони определених спецорганів, один із них присутствує тут, я розумію. Пан Самардак каже, неодноразово звертався і до вищих інстанцій зі скаргами на роботу начальника економічного відділу поліції. Вказав і на слідчого прокуратури. Прокурор коментує слова Валерія Самардака так. Це спосіб захисту. Сторона захисту підсудного апелювала хронічним захворюванням серця, недостатністю доказів у причетності до злочину, позитивними характеристиками, однак у вагах Феміди клопотань з боку прокуратури виявилось більше. Тож до початку суда за кримінальним провадженням міському голові ЧОПа доведеться сидіти під вартою або ж внести заставу розміром 1 мільйон гривень. Хоча на суді чиновник зауважив на своєму скрутному фінансовому становищі. Також у знак протесту чиновник оголосив голодування. Кодексу таке вже не є, я збираюся. Продовжуй далі. Чому? А в знак протесту. Варто додати, цього дня обирали запобіжний захід і до інших, хто проходить по справі, яких затримали, власне, на отриманні 3 тисячі доларів від підприємця. А це головний архітектор міста Денис Ганзел та депутат Чопської міськради, заступник міського голови Віталій Русин. Кримінальне провадження по фігурантам у справі відкрито за частиною 3 статті 368. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Посадовим особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років з конфіскацією майна.